Сем. Є вкидання. Неспортивне зауваження. Зараз ми бачимо от те, про що я казав. Роман Новіков. Роман Новіков грає не дуже по-спортивному зараз. Просто в лице, в голову пробив він зараз Еверелу Юкба. Розбив він голову просто нашому легіонеру. Це дискваліфікуючий фол, кричить Дмитро Забірченко. Десь смію з ним погодитися. Жодної спроби грати в м'яч там не було. Просто кулаком в область голови був удар від Новікова. Емоції зараз просто закипають. Дмитро Забірченко готовий зараз сам вийти на паркет. Це те, що я казав. Роман Новіков зіграв дуже грязно в цьому епізоді. Не розумію я такого баскетболу. Знає він, чим це закінчилось у попередньому випадку. У попередньому випадку це закінчилось бійкою. Я думаю, що не потрібно це нікому, ні гравцям, ні тренерам, ні тим більше вболівальникам.